Так, всім привіт. Мене звати Руслан. Я працюю в нашій компанії вже 2,5 роки, і сьогодні я хочу поділитися з вами такими цікавими новими технологіями, як OData і Olingo, з якими я на даний момент працюю. Так, зараз наступний слайд. Тож сьогодні, що ми сьогодні розглянемо? Ми сьогодні поговоримо про взагалі, що таке OData, ну, яка проблема дала поштовх до розвитку цього питання і яке вирішення OData надає, як OData сама працює, тобто по якій технології. Поговоримо про OData модель, OData протокол, так само клієнти і серверні бібліотеки від OData, і розглянемо вже конкретну реалізацію, це є Apache Olingo. Поговоримо трішки про Apache Olingo і буде демо-проект, який, застосовуючи OData і Olingo, показує, як з цим всім комунікувати, спілкуватись, отримувати дані. Ну і в кінці будуть якісь корисні лінки. Отож бо, по суті, наш світ зараз дуже переповнений даними. Сьогодні існує величезна сума даних і ще більше створюється кожного року. Але ну, дані мають значення тільки тоді, якщо вони можуть бути використані. А використані вони можуть бути тільки тоді, коли вони можуть бути отримані клієнтом або сервісом, які їх використовують. Відповідно, дозволення такого широкого доступу до даних є метою Open Data Protocol, або його просто називають OData. Тобто, яка проблема призвела до виникнення цього питання. Тобто, я зараз наразі дуже багато можливих джерел даних. Наприклад, додатки збирають і підтримують інформацію в базах даних, організації і компанії зберігають дані в клаудах, а так само багато фірм продає дані. І так само, як є багато джерел даних, в нас так само є багато потенційних клієнтів, тобто веб-браузери, мобільні додатки і тому подібне. І тому зараз виникає питання, як весь цей різноманітний набір клієнтів може отримати доступ до цих різноманітних джерел даних. Одним з рішень є те, щоб для кожного сервісу даних визначити свій власний підхід для їх отримання. У той час, як це буде працювати, у нас будуть виникати наші common проблеми. По-перше, це вимагає, щоб кожен клієнт містив собі дані про структуру, з якою він буде працювати, і це великий тягар для людей, які пишуть ці клієнти. Так само важливо, щоб ті, хто пише кожен сервіс для даних, визначив і реалізував свій власний підхід для отримання їх даних, що по суті є написанням постійно власного велосипеду. І специфічним рішенням з обох сторін немає ніякого способу, щоб створити ефективний набір інструментів, який дозволить зробити життя простіше для людей, які розробляють як і клієнти, так і сервіси для даних. Ось, роздуми про ці типові проблеми показують, чому цей підхід не є найкращим рішенням. Припустимо, що в нас є веб-аплікація, яка хоче поділитися своїми даними з мобільним додатком. Без якогось загального способу зробити це, веб-аплікація повинна реалізувати свій власний підхід, змушуючи кожного клієнта програми, який хоче отримати від неї дані, підтримувати цей формат, який вона використовує. Відповідно, якщо кожен сервіс даних надає їх по-іншому, аналізувати і використовувати ці дані стає дуже-дуже важко. І тому визначення загального підходу має набагато більше сенсу. І все, що потрібно, це угода на шляху до моделі даних і протокол для доступу до цих даних. А реалізація може вже будь-яка завгодно. Ось. І з огляду на веб-орієнтований світ, в якому ми живемо, матиме сенс, щоб побудувати цю технологію з існуючими веб-стандартами. І це підхід, який прийняла OData. Тому, що ж таке OData? Open Data Protocol, або просто OData, це відкритий протокол, який дозволяє створювати і споживати RESTful API простим і стандартним способом. По суті, вона допомагає сфокусуватись на бізнес-логіці, поки ви будуєте RESTful API, без зайвих переживань про підходи визначення вашого API. Що ж OData нам забезпечує? OData визначає абстрактну модель даних і протокол, який дозволить отримати доступ до інформації будь-якому клієнту, який хоче отримати дані з нашого сервісу. Як ми бачимо, тут показані найбільш розповсюджені клієнти і сервіси даних, які зараз існують на даний момент. І як ми бачимо, OData дозволяє змішувати ці сервіси. Тобто, що мається на увазі? Основна ідея полягає в тому, щоб
кожен клієнт OData міг отримувати дані з будь-якого OData сервісу. Чи це мобільний додаток, який тягне дані з, наприклад, клауду, чи це наш браузер, який витягує дані з кастомної аплікації, це байдуже. Тобто, замість того, щоб створювати унікальні способи для виявлення і доступу до даних, сервіси та їх клієнти можуть покладатися на єдине рішення, яке буде забезпечувати нам OData. OData було створено корпорацією Microsoft у 2007 році. Проте OData не є тільки Microsoft технологією. Microsoft випустили першу, другу та третю її версії під так званим Open Specification Promise, гарантуючи довгострокову підтримку для інших. Але вже версія 4.0, яка є на даний момент, була створена і стандартизована OASIS, якщо хтось чув, у 2014 році. OASIS – це є глобальний консорціум, який займається розробкою і ухваленням відкритих стандартів в рамках міжнародного інформаційного співтовариства. Цей консорціум, по суті, є лідером за кількістю випущених стандартів, що відноситься до веб-служб, і до нього входить зараз, напевно, понад 5 тисяч учасників. Хоча більша частина сьогоднішньої OData підтримується, надається Microsoft, буде більш доцільно розглядати OData як технологію доступу до даних загального визначення, яка може бути використана багатьма мовами і багатьма платформами. Так, наступний слайд. Як вона працює і які в неї є основні технології зараз? Тобто, забезпечення способу для всіх типів клієнтів отримувати доступ до всіх видів даних – явно хороша річ. Але що потрібно зробити, щоб ідея запрацювала? І як ми бачимо, тут реалізовані основні технології сімейства OData. Перше – це є модель. OData моделька забезпечує загальний спосіб для організації та опису даних. OData використовує Entity Data Model, я буду в майбутньому говорити просто ADM, той же підхід, який використовується в компанії Microsoft Entity Framework, якщо хтось чув про таку. Друге, це є сам OData протокол, який дозволяє клієнту зробити запити і отримувати відповіді від OData сервісу. Протокол OData являє собою RESTful взаємодії. По суті, це просто HTTP. Ці взаємодії включають звичайні CRUD-операції з OData, визначеною мовою запитів. Про неї ми поговоримо і подивимося на неї вже конкретно на демо. І дані, відправлені OData сервісом, можуть бути представлені як в XML на основі Atom, Atom Pub, або у форматі JSON. Тобто, тут є, нам надається досить хороша гнучкість. Відповідно, третє – це є клієнтські бібліотеки OData, які роблять простішим створення програмного забезпечення, яка звертається до даних по протоколу OData. Оскільки OData покладається на REST, використання OData конкретної клієнтської бібліотеки не є строго обов'язковим. Тобто, ми можемо або мануально використовувати OData протокол, написавши свою бібліотеку, наприклад, або ми можемо використати вже якусь існуючу. Про їхні бібліотеки ми також поговоримо пізніше і побачимо, який зараз різноманітний вибір у нас є. І четверте основне – це є OData сервіс, який надає кінцеву точку для отримання доступу до даних. Ця служба реалізує OData протокол, а також використовує абстрактні моделі даних OData, щоб передавати дані, які лежать в його основі. А це можуть бути реляційні таблиці або щось інше, формат, що відправляється клієнтові. З огляду на це, розуміння OData технології можна отримати краще уявлення про те, як вона може бути використана. Так, і поговоримо трошки більше про сам OData протокол. Він заснований на REST. Під капотом це, як я говорив, вже просто HTTP, але тільки HTTP недостатньо. Тому OData також визначає, яким чином дані, змодельовані за допомогою ADM, повинні виглядати і як сформувати запит до цих даних і багато іншого. В основі протоколу клієнту OData клієнт отримує доступ до даних, що надаються сервісом OData з використанням стандартного протоколу HTTP, а протокол багато в чому слідує угодам, визначеним REST.
які говорять, як треба використовувати методи. Відповідно, я думаю, всі знають HTTP-методи і як REST визначає, як які використовувати, тобто, але все одно нагадаю, GET для читання, PUT для оновлення, POST для створення, DELETE для видалення, тобто ми, по суті, працюємо з ресурсами. І так само OData протокол надає сервіс-документ. Ми також про нього ми його побачимо, але сервіс-документ, щоб ми вже були в курсі, це є список всіх entity і все, що є якби в нашій карантній схемі, які клієнти зможуть отримувати. Тобто клієнт може використати сервіс-документ для навігації по моделях у Hypermedia Driven стилі. Ось. І також є ще metadata-документ. Metadata-документ описує всі типи в собі. Тобто клієнти можуть використати метадату для розуміння, як діставати і працювати з даними сервісу. Сама метадата повертає опис нашого Entity Data Model схеми для моделі даних, що відображаються цим сервісом. Ця схема наразі є у форматі XML і називається мовою концептуального вираження схеми, тобто Conceptual Schema Definition Language. Ось, як і більшість протоколів до доступу до даних, OData повинен обробляти аутентифікацію. Ось, і як клієнт може довести свою ідентичність OData сервісу? Відповідь полягає в тому, що оскільки OData заснована на REST, то будь-яка схема аутентифікації, яка працює в RESTful контексті, буде працювати тут. Тобто для простих взаємодій комунікації між клієнтами OData клієнт може покладатися на HTTP Basic Authentication через SSL, а для більш складних сценаріїв рекомендується використовувати AUS2. Так, давайте далі. Ось, тут ми можемо побачити модель даних. Для того, щоб забезпечити спільний шлях для будь-якого клієнта і отримати доступ для будь-якої інформації, OData забезпечує абстрактну модель даних. Дані, які надходять дотепер, були в багатьох різних форматах, і вони також могли бути пов'язані з іншими даними в різних форматах. І яка модель даних може охопити це різноманіття? Відповідь – це OData Entity Data Model. Дані моделі ADM виглядають як entities і асоціації між цими entities. Таким чином, OData працює з майже будь-яким видом даних. Ось, зв'язки між суб'єктами можуть бути або одним до одного, або багато до одного. Асоціації також можуть бути автонаправленими або двонаправленими. Яка б не використовувала структура, дуже важливо розуміти, що EDM описує тільки логічну структуру даних, а які дані зберігаються фізично, не має ніякого значення. Дані, представлені за допомогою сервісу OData, можуть надходити з різних джерел, і як ці дані будуть відображатися на EDM залежить від того, хто буде писати цей сервіс. Наприклад, сервіс OData, який відображає дані з реляційної бази, може представляти кожну табличку як сутність з ключем на таблиці, які мають до неї зв'язок. От, як ми бачимо на малюнку, EDM організовує об'єкти в просту ієрархію. Тобто кожна entity є частиною набору entity set, і кожен entity set належить до entity контейнеру його ж власного. Тобто entity можна, кожна з яких має певний entity type, також має просту структуру, вона вмістить собі properties. Properties – це, по суті, наші, наприклад, колонки в базі даних. Для опису даних properties EDM визначає різні типи даних, по суті, такі, як в нас і є в базі, тобто string, boolean, integer, тобто любий будь-який тип. Особливі властивості, так звані navigation properties, представляють асоціації, вони здійснюють зв'язок між ентітями. Властивості навігації представляють відносини між рядками, такі як ті, що задаються зовнішніми ключами. Тому мати загальну модель для всіх видів даних має важливе значення. Без цього OData не змогла би дати клієнтам загальний вигляд для різноманітних джерел даних. Корисно, але не тільки EDM недостатньо нам. Також повинен бути спосіб для клієнта OData відіслати реквест на сервіс OData, а потім отримати дані назад.
Протокол OData визначає, як це зробити. Так. Можливо, є якісь питання до теперішнього моменту, бо далі ми вже будемо переключатися на бібліотеки і вже на конкретну реалізацію. Ну, я думаю, це означає, питань нема. Добре, давайте просуватися далі. Тобто, як ми бачимо, OData бібліотек зараз написано дуже багато. Вони є як і під .NET, і під Java, і під JavaScript, і під C++, і під інші платформи. Вся ця інформація є на офіційному сайті odata.org. І тут є як і клієнти, так і сервіси, описано, які версії супортуються. Тобто, як ми бачимо, наприклад, Apache Lingo супортує як і сервіс, так і клієнт. SDL у Data Framework так само. Ну, тобто, цю інформацію можна подивитися на їхньому офіційному сайті. То що ж таке Apache Lingo? Apache Lingo, вони, по суті, написали свою власну реалізацію. Тобто, вони взяли OData протокол, який говорить, яка в нас є модель даних абстрактна. Тобто, вони реалізували всі їхні моделі. Вони реалізували підхід, який вміє щитувати інформацію, наприклад, з URL і пропарсити, і перетворити її, знову ж таки, в моделі для покращення роботи людині, яка буде з ними працювати. Вона супортує другу і четверту версію наразі OData. Ну, ми будемо розглядати четверту версію. Ось, і по суті, це все про Lingo. Більше ми подивимося вже конкретно на демо. Що буде на демо? Я написав, тобто я покажу реалізацію як і клієнта, так і сервіса. Покажу більше, як побудована сама Apache Lingo, і на прикладі двох entity. Тобто у мене є продукти і в мене є категорії. Відповідно, категорія має багато продуктів, і кожен продукт має одну категорію. Тобто, ну, звичайних дві таких entity, щоб ми просто побачили, просто приклад. Так, в мене вже відкритий Eclipse. Ось. Що ж у мене є? У мене є звичайний Maven проект, веб-проект, в якому підключені буквально декілька dependency. Це є Org Apache Olingo. Все, що мені треба, це його сервер core частину, сервер API і так само Commons. По суті, як виглядає мій проект, тобто в мене є один OData сервлет. Основний інстанс OData – це є його OData New Instance, в який ми маємо передати метадату. Метадата – це, по суті, цей наш провайдер, який буде давати нам саму метадату для нашої бази. Отож, подивимося, як він створюється. Тобто, по структурі проекту в мене є data, це є storage, який я написав власноруч, він повертає стабнуті дані. Так само він може приймати, тобто при старті аплікації в нас буде декілька буквально рекордів вже створених. Transactional Entity Manager, він нам потрібен, вже забігаючи наперед, для batch реквестів. Ось, в нас є демо ADM провайдер, це провайдер, який буде нам надавати метадату про структуру, з якою ми працюємо. В нашому контекст лісенері ми просто створюємо сервіс метадату, як вона робиться, як вона створюється, мається на увазі. Береться інстанс OData і в нього є метод create service metadata. І туди ми мусимо передати наш провайдер. По суті, наш провайдер – це є реалізація CSDL, Abstract ADM Provider, який написали Olingo, і відповідно ми перевизначаємо його методи для метадати. Тобто ми говоримо, які entity типи будуть, які в нас будуть, наприклад, екшени, функції, entity сети, схеми, і ну, тут дуже багато методів. Ось. І ініціалізується мій сторіч, який, по суті, буде один на нашу сесію. Ось. І далі. Далі це є
так звані процесори. Тобто Олінго написали якби свій власний підхід, щоб покращити якби людям життя, які будуть працювати з їхньою бібліотекою. По суті, що в нас є? В нас є сервлет, на якому створюється інстанс ОДАТИ. Туди ми реєструємо наш провайдер, який буде повертати метадані наші. І туди вони написали так званий. Зараз ми глянемо конкретний інтерфейс. Опс, не туди. Entity процесор. У них є інтерфейс процесор. І є дуже-дуже багато різних так само розширень цього процесора. Для полегшення роботи програмістам, тобто ми все, що нам потрібно, це ми імплементуємо потрібну нам якби версію інтерфейсу. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо діставати single entity, ми імплементуємо entity процесор. Відповідно, зареєструвавши його, при зверненні до якби одиничного ресурсу, наш entity процесор буде обробляти це звернення і повертати дані. Ось, давайте глянемо, наприклад, на Entity процесор. Entity Collection. Упс. Секунду. Мені треба дещо виключити. Оп. Так, що по суті, в нього є один метод read Entity Collection. Приймає він в себе request. Ми мусимо наповнити response. URI-info – це вся інформація, яка буде в нас в URL. Тобто URI-info – це такий універсальний буде там імплементація, оцей інтерфейс, яка містить в собі вже об'єктне представлення. Тобто там не буде просто стрінга, а вже будуть об'єкти, які будуть говорити, наприклад, що в URL ми мусимо дістати там entity set або entity тип конкретний. І так само є response формат, який ми мусимо віддати. Ось, про фільтр Expression Visitor ми поговоримо пізніше. Тож, давайте почнемо зараз. Я буду витягувати дані за допомогою Postman. Я думаю, ви знаєте про таку програму. В мене є піднятий на 83-му порті демо наш сервіс, і в нього зареєстрований один сервлет, який має шлях OData SVC. Тобто, по суті, при зверненні на рутовий шлях ми отримуємо так званий сервіс-документ. Сервіс-документ, який говорить нам, до чого ми після його, додаючи, наприклад, шлях після сервіс-документу products, ми можемо отримати, наприклад, наступний ресурс. Ось, з цим трошки пізніше, давайте розглянемо метадату. Тобто, як ми бачимо, метадата повертає нам список всіх, наприклад, entity, які є, ну, в нашій так званій, наприклад, базі даних. У мене це стабнуті дані, але якщо буде писатися якась конкретна реалізація, наприклад, OData, яка буде працювати з SQL, то це будуть таблички в базі даних, і будуть вони витягуватися запитом діставання табличок зі схеми, і так само запитом для, ну, діставання кожної колонок, її проперті. Ну, це вже конкретна якась реалізація. Зараз ми говоримо про якби базову концепцію ОДАТИ і Олінко. І як ми бачимо, в мене є entity тип product, в нього є name description, ID, він так само має navigation property, тобто асоціацію з категорією. Категорія в нас має ID name. І так само має кількість продуктів, які до неї засоційовані. Advertisement Entity – це у нас буде для прикладу з медіатайпами. Так само ми поговоримо про медіатайпи у Olingo. Як ми бачимо, у нас є позначення HasStreamTrue. Тобто цей Entity тип містить в собі контент іншого типу. У нас є Action. Екшени – це, по суті, дії, які нам, вони, екшени модифікують дані, і вони нам повертають якийсь результат. Функції, у свою чергу, вони тільки співпрацюють з даними, повертаючи нам якийсь також результат. От ми бачимо return type в цієї функції, це буде категорії. Але вони ніяк не впливають на цілісність даних, тобто вони не мають їх модифікувати.
І в нас є наш entity контейнер, який по суті містить в собі продукти, категорії, адвертайзменти, наш екшен і нашу одну функцію. Тож приступимо. Давайте дістанемо просто продукти. Products. По суті, ось ця урла зараз мається на увазі, має в собі на увазі, якби ми в SQL написали select зірочка from products. Тобто ми хочемо дістати всі продукти з нашої бази. Як ми бачимо, ну, це мої статнуті дані, їх тут є 6 штук. Але ми можемо діставати якби всі дані з одної таблички. Так само давайте перевіримо, що у нас є в категоріях. У мене є три категорії: ноутбуки, органайзери і монітори. Але що потрібно зробити, щоб дістати, наприклад, конкретну якусь категорію? Як це зробити? Ну, тобто, як удата говорить, що це потрібно зробити? Все, що нам потрібно зробити, це додати ідентифікатор. Тобто, як ми бачили в метадаті, в нас, давайте ще раз глянемо. Ось кожний entity тип має в собі property reference, тобто це є референс на цей тип вже в базі даних. Тобто, щоб дістати конкретний тип рекорду, нам достатньо вказати його ID-шку в дужках. Тобто, як ми бачимо, у нас response це є конкретний entity тип. Так само можна дістати будь-який конкретний продукт. Перший, наприклад, другий, третій, четвертий, п'ятий, будь-який. Добре. По суті, щоб було візуально краще видно, ми можемо тут вказати додатково, що це буде ID 5. Ну, щоб, можливо, зрозуміліше було. Тобто це також підтримується. Але цього недостатньо. Давайте ми, наприклад, якщо ми дістали продукт наш п'ятий, ми можемо не витягувати цілий продукт, але можемо витягнути конкретну якусь його колонку. OData говорить, що після звернення до конкретного ресурсу, пишучи назву колонки, ми маємо, імплементувавши по суті наш примітів процесор, тобто це процесор, який буде обробляти всі звернення до примітів значень, тобто до будь-якої колонки, він має повернути саме значення цієї колонки. Тобто ми можемо считати будь-яке значення цієї колонки, конкретного ж entity з бази даних. Добре, давайте перейдемо до навігації. Як отримати, наприклад, з продукту його категорію? OData каже, що ми після продукту ми можемо звернутися зразу до категорії. Якщо глянути в метадату, тобто Entity Set Products говорить, що при зверненні до конкретного продукту по шляху, це в нас пас категорія, ми отримуємо список категорій. Давайте перевіримо категорії. Ось ми бачимо, що перший продукт належить до категорії ноутбуків. Наприклад, третій належить до органайзерів і шостий до моніторів. Можливо, якісь питання в когось є, щоб я так розказую і не зупиняюсь. Ну, добре, давайте перейдемо далі. Ось. Давайте звернемося до списку всіх продуктів. Так само OData надає можливість отримання якби повної і неповної метадати. Що це значить? Тобто при зверненні ми можемо вказати accept, ну, тобто, відповідно, як я говорив, ми можемо вказати application.json або XML, але так само у нас є додатковий параметр, це є OData метадата. По дефолту вона мінімум, але давайте ми, наприклад, хочемо отримати повну метадату. І ми отримаємо
повну метадату для кожного з продуктів. Тобто, як ми бачимо, що в неї є от такий певний тип, який зареєстрований в нашій метадаті, це його якби ID-шка, ідентифікатор, по якому ми, додаючи його в URL, можемо звернутися конкретно до цього ресурсу. Тип цього reference ID. В нас є navigation link, тобто при зверненні до конкретного продукту ми можемо дістати його категорії. Тобто це повна метадата, яка дає нам більш широке розуміння, що наші дані містять. Отож, давайте приступимо тоді до створення, можливо, наприклад, нового продукту. Як це зробити? Як REST говорить, ми мусимо використати post-метод. Давайте ми це зробимо. Наприклад, ми хочемо створити новий продукт. Щоб це зробити, нам потрібно кинути пост на цю entity set, тобто ми хочемо в продукти запхати новий продукт. Вибираємо JSON, в мене є підготовлений вже JSON. Тобто ми, наприклад, створюємо новий ноутбук, в якого є певний його description, і так само є пропертя, це є, ми мусимо вказати категорія, спеціальне зарезервоване слово oDataBind, тобто ми хочемо засоціювати його до першої категорії. Ми бачимо, в нас response 201, тобто продукт створився. Давайте глянемо. Я поки що метода. Ну, хай метадата буде. Ми бачимо, у нас створився новий продукт, ID в нього 7. Так само він засоційований до першої категорії. Ось. Добре. Давайте перейдемо до апдейту. Тобто, якщо ми хочемо апдейтнути, REST нам знову ж таки говорить, використовуйте put метод, вказуючи конкретний ресурс, який ви хочете апдейтнути. І, наприклад, давайте ми апдейтнемо тільки description. Тобто, в нас був description, якийсь там ноутбук Professional, 8 ГБ, 500. Ми його зробимо трішки потужнішим. 204. Окей. І ми бачимо, наш description апдейтнувся. Ага. Так, я не до кінця сказав. Тобто, використовувати put. Тобто, put, по суті, представляє собою апдейт всіх пропертів. Якщо ми будь-яку з пропертів не вкажемо, то всі інші стануть null. Тому для цього краще використовувати patch метод. Давайте ми апдейтнемо ще раз. Ось put. Пропустив кому. І є. Перевіряємо. Так, ось ми апдейтнули. Це був. В майбутньому для апдейту краще використовувати патч, тобто якщо ми хочемо апдейтнути тільки конкретне поле, і давайте апдейтнемо тільки name знову ж для перевірки. Так, ми апдейтнули тільки name, description у нас ніяк не змінився. Знову ж таки, щоб видалити, достатньо всього лиш кинути delete на конкретний ресурс. 204, перевіряємо. Як ми бачимо, наш продукт один видалився по ID-шці номер 7. Але цього недостатньо. У нас є така штука, як, наприклад, Deep Insert, тобто ми можемо створювати продукти і асоціювати, знову ж таки, їх зразу ж до нових категорій. Отак, у мене є підготовлений JSON. Наприклад, ми хочемо створити якийсь там Work PC, який має свій description, і засоціювати його до нової категорії Personal Computers. Тобто ми вказуємо категорію і описуємо вже структуру самої категорії. Так, це у нас має бути постзапит. Кидаємо. Бачимо 201 created. Бачимо, що наш новий продукт створився, він засоційований до нової четвертої категорії.
Тобто, якщо ми витягнемо конкретний сьомий наш продукт, ми бачимо його всі поля і його категорія. Категорія нова – це Personal Computers. Так, але, наприклад, що ще дає OData, крім звичайних нам пост, put, delete, які вже і так є в REST-і. Ми можемо їх і самим реалізувати. OData дає більше можливостей, це їхня спеціальна query language. Тобто, якщо ми відкриємо, наприклад, сайт OData і зайдемо documentation, і в нас є URL conventions. Тобто, по суті, це є документація, яка описує, як звернутися до даних, щоб їх, наприклад, пофільтрувати, зробити так званий SQL join, тобто додати його засоційований контент до самого ж entity, розгорнути його entity, посортувати, погрупувати, посерчити, додати певний формат, support pagination, тобто кастомні агрегації. Дуже і дуже, насправді, багато всього є. Давайте ми підемо до якихось конкретних прикладів, і це почнемо з pagination. Тобто всі зарезервовані слова OData починаються з долара. Тобто якщо ми хочемо знати кількість всіх продуктів, отримуючи їх, то ми додаємо спеціальне поле account дорівнює true. І в респонсі, коли ми будемо діставати всі продукти, ми будемо мати загальну кількість продуктів. Ось. І а сам pagination являє собою також слова зарезервовані. Це є топ. Наприклад, ми хочемо отримати перших три. І додати, знати загальний каунт. Тобто ми бачимо, ми отримали перших три, загально у нас є сім, тобто support pagination дуже і дуже простий. Щоб перейти на наступну сторінку, ми кажемо і, додай нам skip, тобто пропусти декілька рекордів, наприклад, пропусти наступних три. Ось, ми бачимо, нам вернулися вже рекорди з ID-шкою 4, 5, 6, загальна їхня кількість є 7. Добре, але що якщо ми хочемо, наприклад, пофільтрувати дані? Що нам робити? Для цього є зарезервоване слово фільтр, яке містить в собі, по суті, набір. Після фільтру ми маємо сказати, наприклад, що в нас буде name дорівнювати тому-то. Наприклад, що в нас фільтр, name. Давайте, які в нас є продукти. Давайте flat basic, тобто name буде equals до flat basic. Ось ми бачимо, ми отримали саме конкретний цей продукт, в якого flat basic це є name. Так само тут можна робити різні логічні операції, тобто зараз я покажу, давайте звернемося до всіх продуктів. Дай мені всі, в якого name equals flat basic, є зарезервоване слово or. Name equals, наприклад, notebook basic 15. Ось ми отримали два наших рекорди, тобто або ця умова, все виглядає наче досить просто. Ось, і є не тільки такі зарезервовані слова, як equals, а є, наприклад, як не equals, тобто not equals, дай мені всі, які не є not equals, flat basic. Наприклад, фільтрування по числових значеннях. В мене наразі немає нічого, крім ID-шок, тому давайте пофільтруємо по ID-шках. Це greater than 5, ми отримуємо 5, greater than equals. Тобто less than equals, просто less than, ой, LT, неправильно. Так, і ми отримуємо ті рекорди, які відповідають саме цій умові. Знову ж таки, ми можемо сюди додавати будь-які додаткові функції, як, наприклад, або не. Ми можемо їх комбінувати, як нам завгодно. І так само є різні string-функції.
Наприклад, які функції? Це є знову ж таки у нас фільтр, і це є contains. Тобто дай мені всі продукти, де є будь-який description контейнить, наприклад, в собі гігабайт. Ось, як ми бачимо, кожен з продуктів вернувся, який містить в собі слово гігабайт, нам вертається. Так само node contains. Знову ж таки, кожен з продуктів, який не містить в собі. Таких функцій є насправді дуже багато, їх можна додавати свої, реалізовувати. Тобто OData надає дуже велику гнучкість, і, по суті, знаючи такі конвеншени, ми можемо працювати з будь-яким сервісом, не переживаючи, яка там в нього могла бути кастомна імплементація. Ось. Так само ми можемо комбінувати оці contains or not, ну, тобто ці функції ми можемо із собою логічними операторами комбінувати. Давайте розглянемо так само арифметичні операції, OData їх також супортить. Тобто це є, наприклад, фільтр, де ID при додаванні до одинички буде equals 3. Тобто, якщо ми до ID 2 додамо одиничку, воно буде equals 3. Так само, наприклад, функція sub. Ось. Тобто ми відняли від 7, 5, отримали 2, і таких є функцій багато. Тобто ділення, множення, остаче ділення на 0. Тобто все, що нам душа побажає. Давайте ще швиденько приступимо до Expand Select, і, бо вже час закінчується, я вже досить довго говорю. Так, наступна функція наша це є Expand. Ми хочемо продукти, тобто нам треба звернутися до конкретного якогось продукту і сказати, що ми хочемо отримати його категорію разом в реквесті. Тобто додати до продукта його категорію. І ми отримуємо сам продукт і вкладено його категорію як response. Ось, це expand, по суті, представляє собою так звані джойни. Також в нас є так звана опція select. Наприклад, якщо у нас продукт має дуже-дуже багато колонок, в select ми вказуємо кількість колонок, які хочемо ми отримати в response. Наприклад, тільки name і ID. Ось, name і ID ми отримали, description немає. Так само ми можемо робити, якщо ми дістанемо всі продукти, ми бачимо, що вони наразі в нас йдуть по зростанню ID-шки, але ми можемо додати зарезервоване слово order by і посортувати їх, наприклад, по нейму. Сортувати так само можна по будь-якій кількості параметрів, все залежить від вже імплементації кожного сервісу. Тобто по дефолту це ascending order, можемо отримати в descending order. Як ми бачимо, дійсно ми це отримуємо. Добре, давайте приступаємо до функції. Як я говорив, функція дістає дані, але ніяк їх не модифікує. Count categories. Що ця функція робить? Тобто вона повертає нам категорії, де їхні продукти, наприклад, рівні одиничці. Як ми бачимо, в нас дійсно є один продукт, в якого, тобто в нас є категорія, в якого лише один продукт. Наприклад, дай мені всі категорії, де їхній amount буде 2. І це всі інші, тому що інші вони дійсно містять по 2 продукти. Це моя кастомна функція, тобто ми можемо реалізувати будь-яку функцію, яка нам завгодно, лише потрібно дати правильний опис в її метадаті, тобто що функція в себе приймає і що вона повертає. Ось, давайте перейдемо до екшена. Action у нас називається reset. По суті, все, що він робить, це він модифікує дані. Тобто, якщо ми кинемо, наприклад, post request з body, ми маємо сказати amount, наприклад, 2. І перевіримо після цього, що в нас лишилося в базі. Тобто reset, вона якби очистила всі, крім, наприклад, лишила тільки по 2 даних в кожній з табличок. Тобто якщо ми звернемося до продуктів, ми бачимо, у нас лишилося тільки 2 продукти. Тобто функція reset працює як зміна даних.
Ось, давайте перейдемо до медіатайпів. По суті, медіатайп – це entity, яка містить в собі… ага, в мене почистилося. Зараз я перезапущу. Медіатайп у мене почистилося. У мене є два створених. У мене є два медіатайпи. Щоб звернутися знову ж таки до конкретного, ми бачимо, що кожен медіатайп всередині містить собі знову ж таки інший тип. Тобто даних два медіатайпи містять в собі, наприклад, ще якийсь текст. Щоб дістати цей текст з медіатайпу, достатньо вказати його ID. Ми дістаємо конкретний медіатайп, і в нас є зарезервоване слово value для медіатайпів. Ми можемо його витягнути. Ага, у нас не можна хедер цей кидати сюди. Як ми бачимо, this contain type і inside this entity. Тобто ми можемо в будь-якій entity тримати так само будь-який ще медіатайп. Я думаю, я вже не буду показувати створення і апдейтування медіатайпів, воно абсолютно ідентичне до працювання, ну, якби до роботи з звичайними табличками. Тільки тут додатково є один нюанс, це те, що так як у нас медіатайп містить два різних типи, то по суті, щоб його створити, нам потрібно два реквести. Перший – це створення самого тіла медіатайпу, наприклад, його пропертів. А наступне – це є якби вставляння самого типу, який буде всередині нього. Ну, це такий лімітейшн, але я думаю, це не є проблема. Ось, і перейдемо до останнього, це є batch реквести. Batch реквести, що вони собою представляють? Це, по суті, набір декількох різних реквестів в одному реквесті. Тут є основна вимога, це підтримка транзакційності, тому що, наприклад, один з реквестів міг би не пройти, тому потрібен rollback. Ось, але наразі я і тому написав оцей мій Transaction Entity Manager, який якби емулює поведінку транзакції. Давайте ми перевіримо, що нам треба зробити. Нам треба кинути постзапит на зарезервоване слово batch після родового ресурсу. Це мусить бути постзапит. Він мусить мати в собі content type, Multipart Mixed і Boundary – це якби специфічне значення, щоб ми розуміли і вміли обробляти наші batch реквести. І давайте глянемо на боді. Зараз, секунду. Так, наприклад, у нас є боді нашого реквесту, це по суті буде два реквести в собі. Це буде перший реквест, це буде пост-реквест, який створить новий продукт. Він буде на Resource Products, він створить новий продукт. І другий патч, він, наприклад, апдейтне зразу його description. Давайте перевіримо. Оп, у нас 202 accepted. І перевіримо його продукти. Опс, не то. Це я створив новий нечайно. Так, в нас створився попереднім реквестом, batch реквестом, в нас створився новий продукт з ID-шкою 7. В нього name test product і пересетаний вже description, тому що в нас було в одному реквесті, по суті, два реквеста. Тобто Olingo, як ми бачимо, дає дуже широку специфіку використання цього всього. Я думаю, я ще заберу ваших буквально 2-3 хвилини, я покажу сам клієнт. Також забув сказати, що Olingo реалізували свій exception handling, тобто дуже легко працювати, кидаючи exception з статус-кодом, і ми отримуємо нормальний респонс. Тобто exception handling дійсно хороший, і сама структура досить легка. Маючи один сервлет і декілька процесорів, ми можемо вже мати generic клієнт, який буде працювати з будь-яким видом даних. По суті, так само
У мене є клієнт проект, в нього підключена депенденція Olingo Client. Що вона в собі містить? Вона створює клієнт. Якщо ми глянемо OData Client, це є інтерфейс, який містить великий набір різних білдерів, факторів, які вміють працювати вже з сервісом будь-яким, написаним, звичайно, на OData. Ми робимо наш один метод, наприклад, Perform. Що робить Perform? Він використовує знову ж таки приклади. Він, наприклад, щитує entity, він щитує entity по ключу, він фільтрує, він створює, апдейтує, знову ж таки перевіряє, видаляє і читає. Давайте ми, щоб перезапустимо ще раз наш сервіс, щоб дані оновилися, і попробуємо запустити наш клієнт. І давайте, наприклад, глянемо на мінімальну реалізацію діставання, наприклад, схеми. Тобто ми кажемо клієнт, дай нам request factory і дай нам метадату по цій URL. Все, ми отримуємо response, в ній є всі схеми, які включені в цей сервіс. І, відповідно, дістаючи зі схеми entity типи, ми вже можемо працювати з цим сервісом. Давайте я запущу і ми подивимося. Так, в мене, напевно, щось порт неправильний. У мене урла неправильна. Демо сервіс. Ось. По суті, що відбулося? Ми кинули перший реквест, це дай нам всю метадату. Як ми бачимо, ми дістали кожен тип, кожну його колонку, наші екшени. Далі ми попросили дати нам всі ресурси. Ми отримали їх. Після того ми считали інші наші категорії. Після того ми считали Single Entity по ключу, знову ж таки, категорію по ключу. Ми пофільтрували дані. Ми створили entity, ми апдейтнули entity, ми видалили його, перевірили ще раз і попробували ще раз видалити, тобто ми отримали 404, що цієї entity нема. Тобто Olingo насправді надає нам як і клієнт, так і сервер, щоб працювати з протоколом OData, і тому це стає досить легко і просто. В мене є декілька буквально useful link. Це основна, це є odata.org, це опис всієї документації і все, що пов'язано з odata. Так само ресурсна Apache Olingo, це є open source продукт, він є викладений на GitHub. Ось ссылка на нього. Упс. Ссылка на нього. І що я хочу сказати на кінець, наш світ насправді зараз дуже поглинений в даних. Проте дотепер він був занадто сильно замкнений і недоступний для багатьох додатків, які б могли його використовувати. А забезпечення спільного шляху для отримання доступу до великої кількості сервісів даних різним клієнтам може нам надати OData абсолютно безкоштовно. Завдяки тому, що вона спирається на просту абстрактну модель даних, на основі сутностей і асоціацій, OData може використовуватися з багатьма видами даних. Адже що вона ґрунтується на знайомих нам технологіях, таких як REST, AtomPub і JSON, і її не особливо важко зрозуміти. А так як підтримка доступна для створення як і клієнтів, так і сервісів на різних платформах і пристроях OData проста в реалізації. Те, що загальний підхід до доступу до даних має велике значення, не викликає ніяких сумнівів. І з огляду на це, багато клієнтів і сервісів даних підтримують OData вже сьогодні. Дивлячись вперед, ми очікуємо побачити, що підтримка OData отримує більш широке розповсюдження, ніж раніше, і наші дані просто занадто цінні, щоб тримати ми їх замкненими під специфічними реалізаціями. Я думаю, в мене на цьому все. Дякую, що послухали. Я очікую від вас якихось запитань. Так, я думаю, мене не розірвало, мене чути. Ага. Так, звичайно.
Якщо наші дані є такі цінні, як їх можна секюрити? Я маю на увазі, ось припустимо, що ось певному юзеру ми можемо показати не всі дані, якісь колонки не показувати, або з списку даних, які ми отримуємо через GET, якісь там пофільтрувати, залежно до його ролі. От як це зробити на увазі? Ну, так як я говорив, будь-яке security, яке підтримує REST, нам буде підходити для удата-реалізації. Тому ми абсолютно можемо імплементувати будь-яку заборону для отримання або будь-яких даних, або взагалі заборону отримання даних. Тобто це досить легко реалізувати. Тобто це буде на рівні Java, чи на рівні там бази, чи нашого сорса?